На дебатах Генасамблеї ООН президент України говоритиме про окупований Крим та Донбас. По прибуттю до Сполучених Штатів Володимир Зеленський заявив, що Об'єднані Нації – один з головних майданчиків, який може допомогти звільнити окуповані українські землі. Голова держави матиме виступ з трибуни Генасамблеї у середу. Він каже, це ще одна можливість висловити протест російській окупації та нагадати про переслідування незгодних з агресором. Важливо, що ми повинні про це говорити і не тільки говорити, наполягати і знаходити дієві рішення, на жаль, окупацію наших територій і використовувати всі можливі майданчики для цього. До речі, незважаючи на те, що це один з головних майданчиків, ми знаходимо і шукаємо рішення на будь-яких майданчиках. Крім того, Володимир Зеленський матиме низку зустрічей з представниками міжнародних організацій та інших держав. Президент, зокрема, анонсував перемовини з прем'єр-міністром Великої Британії Борисом Джонсоном та президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом. Український воїн зазнав вогнепального поранення на Східному фронті. Про це повідомили у штабі Об'єднаних сил. Бійцю терміново надали допомогу, а нині він у шпиталі в задовільному стані. У штабі відзначають незначне зменшення інтенсивності вогню. Російські окупанти одного разу застосували міномети на підступах до Катеринівки на Донеччині, а в бік оборонців Новоолександрівки, Новомихайлівки, Новозванівки та Широкиного відкривали вогонь з гранатометів та іншої зброї. Українські захисники вели активну оборону та подавляли вогневі засоби противника, застосовуючи дозволене Мінськими домовленостями озброєння. Завдяки зусиллям наших воїнів рубежі українських підрозділів залишилися незмінними. Протягом поточної доби 21 вересня зафіксовано одне порушення режиму припинення вогню з боку російсько-окупаційних військ. В районі населеного пункту Кам'янка противник застосував заборонені Мінськими домовленостями міномети калібру 120 мм. Втрат серед українських захисників немає. На догоду російським псевдовиборам окупанти Донеччини та Луганщини призупинили бойову підготовку на полігонах. Про це повідомили в українській розвідці. Російське військове командування впродовж минулого тижня залучило чималу кількість своїх підлеглих до агітації серед особового складу окупантів та місцевого населення, щоб залучити їх до незаконного голосування. Але вже цього тижня злагодження окупаційних підрозділів відновились, повідомили в розвідці. Разом з тим, з 20 вересня цього року інтенсивність заходів бойової підготовки у з'єднаних частин окупантів було відновлено. Зокрема, розпочато проведення військових зборів мобілізаційного резерву та зборів зі снайперами, коригувальниками артилерійського вогню і командирами мінометних батарей. Проведення зборів контролюється офіцерами штабу 8-ї армії Південного військового округу Збройних сил Російської Федерації. Служба безпеки України розслідує участь у так званих виборах в окупованому Криму як державну зраду. Йдеться про незаконне голосування для обрання нового складу Російської Думи. Росія, всупереч міжнародному праву, залучила до своїх виборів жителів окупованих українських територій, зокрема і Криму. В СБУ заявили, що документують усіх причетних до псевдовиборів як із числа офіційних представників Росії, так і серед громадян України. Вони, всупереч українському законодавству, легітимізують окупаційну владу, несуть шкоду незалежності України та є співучасниками міжнародного злочину, кажуть у спецслужбі. Покарання для них передбачає до 15 років за ґратами. Також Служба безпеки України подала РНБО матеріали для запровадження санкцій стосовно організаторів і учасників цих виборів. Зокрема, мова йде про 33 кандидатів у депутати Держдуми Російської Федерації, а також 54 членів територіальних виборчих комісій. Минулої п'ятниці з ініціативи СБУ РНБО прийняли відповідне рішення. Сполучені Штати, Велика Британія, Франція, Польща та інші країни не визнають та засуджують російські вибори в окупованому Криму. Раніше з заявою про невизнання псевдоголосування виступили в Євросоюзі. До всього там засудили масову російську паспортизацію жителів окупованих українських територій, а в Державному департаменті Сполучених Штатів закликали Москву виконувати свої міжнародні зобов'язання, припинити тиск на незгодних і поважати права людини. Крім того, США наголосили на непорушній підтримці територіальної неподільності України.
Вибори в Державну Думу Росії в окупованому Криму не визнала й Туреччина. Про це йдеться в заяві прес-секретаря Міністерства закордонних справ Республіки Танжу Бігліча, опублікованому на сайті відомства. Туреччина, як і раніше, підтримує територіальну цілісність України і не визнає незаконну окупацію Криму, йдеться в заяві. Туреччина, як і раніше, підтримує територіальну цілісність України і не визнає незаконну анексію Криму. Відповідно, результати виборів в Державну Думу Росії, що відбулися 17-19 вересня 2021 року, також у Криму, не мають юридичної сили для Туреччини. Не допустили до годівниці. 4 кримських колаборантів, які 5 років відсиділи в Держдумі Росії, не потрапили туди знов. Це так звані герої Кримської весни Наталя Поклонська, Світлана Савченко, Андрій Козенко та єдиний кримський татарин з Думи минулого скликання Руслан Бальбек. Наталії Поклонській пророкують роль посла Росії в африканській острівній країні Кабо-Верде. Як надалі використають російські окупанти інших, поки невідомо. Самі колишні депутати Держдуми від окупованого Криму про свої плани не поширюються. Думний рецидив трапився у Михайла Шеремета, поплічника окупаційного глави Криму Аксьонова, і Костянтина Бахарєва. Їм окупанти зберегли депутатські крісла. ФСБшний експерт підтвердила монтаж аудіозаписів кримсько-татарських бранців. Про це заявив адвокат Еміль Курбєдінов після засідання Південного окружного військового суду в російському Ростові-на-Дону. Там розглядали справу 25 кримських татар, яких через нібито причетність до Хізбут-Тахрір звинуватили в тероризмі. У підгрупі Різи Аметова, Акіма Бікірова, Фархода Базарова, Раїма Івазова та Шабана Умєрова захист допитав експерта-фонографіста. Вона є співробітницею підрозділу ФСБ та на замовлення служби проводила експертизу прихованих записів. Вона підтвердила, що записи змонтовані, але згодом почала виправдатися та відбілювати власний висновок. При проведении этой экспертизы были допущены ряд грубых нарушений. В том числе я увидел, что эксперт пыталась, так скажем, обелить свое же заключение о признаках монтажа и говорила, что это несерьезный монтаж, что этот монтаж не является таким, который там повлиял на выводы, либо монтаж, который был сделан намеренно, злонамеренно кем-то и так далее, и так далее. Но мы совершенно другого мнения. Вот, поэтому в сегодняшнем судебном заседании то, что необходимо было, так скажем, подчеркнуть и узнать для защиты, мы получили, так скажем, от этого эксперта. Жодної ненависті на національному чи релігійному ґрунті від Вадима Бектемірова не було, і до закидів у тероризмі він не має жодного стосунку. Про це на допиті в російському Південному окружному військовому суді заявили родичі та сусіди бранця. Його через нібито причетність до Хізбут-Тахрір окупанти звинуватили в тероризмі та спробі захоплення влади в Росії. За словами адвоката Еміля Курбєдінова, свідки захисту заявили, що знають Бектемірова лише з хорошого боку. Захист також клопотав про виклик на судилище всіх причетних до справи. Это те эксперты, специалисты, понятые, статисты, кто принимал участие в ходе уголовного дела, кто принимал участие при, так скажем, опознании Вадима, кто принимал участие при других процессуальных мероприятиях, при составлении, значит, процессуальных документов, изъятии, обыске, вот, и также при выполнении экспертиз, которые были заказаны Федеральной службой безопасности. По большей мере суд удовлетворил наше ходатайство. Единственное, отказал в допросе сотрудников ФСБ и еще оперативных сотрудников. Но я думаю, мы к этому ходатайству еще раз вернемся уже в дальнейшем. Жодних подробиць пояснити не змогли. В окупаційному райсуді Сімферополя допитали понятого та 2 свідків звинувачення проти фрілансера Радіо Свобода Владислава Єсипенка. За словами адвоката Дмитра Діндзе, свідок, який був технічним фахівцем, не зміг розповісти подробиці про нібито облаштований Єсипенком сховок вибухівки під деревом. Не вдалося дізнатися і як приїхали до місця обстеження, що говорив Єсипенко та як він дістався місця. ФСБівець мало що згадав і заявив, що весь час перебував у службовій автівці та фотографував місцевість. Допитаний понятий заявив, що був присутній під час обшуку житла, який винаймає Єсипенко. Сказал, что изымались телефоны, металлодетектор изымался, которые не проверялись на какую-либо работоспособность. Они просто тупо упаковывались. Видео и фотосъемка не производилась. На следующее заседание 28-го вызван оперативный сотрудник, который уже непосредственно руководил
обследованием участка местности, где якобы Есипенко нашел гранату. Вот это будут более интересные допросы. И я думаю, что придут еще другие представители общественности, и, может быть, придет собственник квартиры, где Есипенко проживал на тот момент, до того момента, пока его не задержали. Владислава Єсипенка затримали 10 березня після акції до дня народження Тараса Шевченка, що відбулася біля пам'ятника поетові у Сімферополі. Позаштатному журналісту Радіо Свобода окупанти закидають незаконне виготовлення зброї та співпрацю з українськими спецслужбами. Сам Єсипенко заявив, що силовики його катували, вибиваючи зізнання. З четверга в Україні діятиме жовта зона карантину. Це означає, що з 23 вересня в країні забороняється робота шкіл, вишів та інших навчальних закладів, якщо менш ніж 80% працівників установи мають жовті або зелені ковід-сертифікати. Вони мають перейти на дистанційне навчання. Відвідувати фітнес-центри та спортзали можливо лише при умові, що заповненість не буде перевищувати однієї людини на 10 квадратних метрів. У кафе та ресторанах дистанція між столиками має бути 1,5 метри. Масові заходи можливі лише за участю однієї людини на 4 квадратні метри. Якщо не менш ніж 80% відвідувачів та працівників матимуть жовтий або зелений ковід-сертифікати, обмеження не застосовуватимуться. Тим часом захворюваність на коронавірус в окупованому Криму зростає щодня протягом тижня за 200 з гаком людей у день. Так, за даними окупантів, за минулу добу ковід-19 підтвердився у 274 чоловік. Четверту хвилю коронавірусу на окупованому півострові там називають неминучою. США з листопада послаблять антиковідні обмеження для вакцинованих іноземних мандрівників. Після прибуття їм не доведеться сидіти на карантині. Також скасують заборону на в'їзд туристів з Великої Британії, Євросоюзу, Індії та Китаю. Поки американські кордони закриті для більшості мандрівників з цих країн, а також з ПАР, Ірану та Бразилії. Правило діє 1,5 року з початку пандемії. Заборона не стосується лише громадян США. Вимога про вакцинацію для в'їзду не буде поширюватися на дітей. При цьому пасажири, не щеплені від коронавіруса, повинні надати свіжий негативний ПЛР-тест. Здати аналіз доведеться і після прибуття у США. Пом'якшення карантинних заходів поки не торкнеться мандрівників, які перетинають сухопутні кордони з Мексикою та Канадою. Тим часом Великобританія і Євросоюз давно закликали США послабити обмеження на в'їзд іноземців. Вакцинованим американцям дозволили в'їжджати в країни ЄС ще в червні, а на британську територію в серпні. Авіакомпанії також кілька місяців домагалися скасування заборони. Після рішення влади США акції багатьох американських та європейських авіакомпаній зросли в ціні. Громадянам Росії в'їжджати в США не забороняли, проте американська влада поки не повідомила, чи визнає вакцинованими тих, хто прищепився російськими препаратами. У Ніцці через примусову вакцинацію працівник лікарні оголосив голодовку. Минулого тижня у Франції почало діяти правило, згідно з яким щеплення проти коронавірусу мають зробити всі медики, співробітники будинків для людей похилого віку та пожежники. Інакше їх не допустять до роботи. Т'єрі Пайсан працює в пожежній охороні лікарні. Він не проти самих вакцин, але проти примусу і відсторонення від роботи. Я бачу по телебаченню, що противників обов'язкової вакцинації або тих, хто сумнівається в її необхідності, швидко відтісняють у сторону або називають прихильниками теорії змови. До Пайсана приєднався ще один чоловік. Підтримати їх приходять противники обов'язкової вакцинації і санітарних пропусків. Ми від початку брали участь у демонстраціях проти санітарних пропусків і вважаємо такий закон несправедливим. Ми більше не визнаємо Францію країною прав людини. За офіційними даними, відколи ввели нове правило, більша частина медиків вакцинувалася, але около 3000 відмовилося. Зараз їх не допускають до роботи. А це Париж. Тут минулими вихідними сотні французів вийшли на протест проти санітарних пропусків. Їх вимагають у ресторанах, кафе та великих торгових центрах. До того ж, вони обов'язкові для пасажирів поїздів та літаків. Мітингувальники також виступають проти обов'язкової вакцинації медиків. Мета не виправдовує засоби. Ми не можемо миритися з дискримінацією за ознакою вакцинованості. Це поділ людей. Ми не розуміємо такої логіки і не знаємо, до чого все це призведе.
У Парижі проти санітарних пропусків протестують із середини липня. Цього разу мітинг був мирним, але іноді такі заходи закінчуються сутичками з поліцією. Крим очима американця. У Києві біля пам'ятника Володимиру Великому відкрили виставку фотографій Жюльєна Брайана. Серед світлин знімки зроблені на півострові в 30-х та 50-х роках минулого століття. На цій фотографії кримчани на осінній набережній Ялти. А це підлітки з Ялтинського спортивного табору. Жюльєн Брайан кілька разів відвідав Крим. Його дуже цікавило життя дитини. Була нагода побачити це в Криму в піонерському таборі «Артек». Він дуже часто був презентований радянською владою як приклад щасливого життя людини в Радянському Союзі. В інших місцях фотограф міг побачити реальне, набагато складніше життя дитини. У 1958 році Жюльєн Брайан ще раз поїхав у Крим. З того періоду ми презентуємо вид вулиць у Ялті, а також фотографії спортивного табору молоді. Для нас було особливо важливим, щоб фотографії Криму були презентовані на цій виставці. Фотовиставка організована Інститутом національної пам'яті та посольством Польщі в Києві. Жюльєн Брайан відомий в Польщі тим, що документував там перші дні Другої світової війни. Фотографії, представлені на виставці, лише невелика частина колекції світлин, зроблених на території Радянського Союзу. Всі знімки зберігаються у сина Жюльєна Брайана Сема. Кілька років тому він передав копії цієї колекції Інституту національної пам'яті Польщі. В моїй оцені презентована dzisiaj Ця виставка, на мою думку, дуже цікава тому, що показує людину. Брайана найбільше цікавила людина і місце, де вона проживає. w którym żyje, zawsze było najbardziej interesujące. На виставці також можна побачити фотографії, зроблені в Києві, Харкові та Одесі. Жюльєн Брайан був в Україні у 30-х роках, також після Другої світової війни, у 46-му та 47-му роках та під час відлиги у 50-х роках. Це дозволяло йому побачити всі зміни, які здійснювалися в суспільстві. З його записок, з його листів ми дізналися, що він дуже любив знаходити тих самих людей в Україні, яких він фотографував раніше. Це не було можливим завжди, але він намагався це робити. НКВД та КГБ уважно обирали місця в Україні, куди могли приїхати іноземні фотографи та журналісти. Контролювала радянська влада і Жюльєна Брайана. Тож він міг фотографувати лише те, що йому дозволяли. 1 жовтня. Dbano nawet o to, żeby В Радянському Союзі також дбали і про те, щоб села, до яких приїдуть люди з-за кордону, були добре підготовані, передусім, щоб там не було браку їжі. nie zabrakło tam żywności. Інна Полякова, Ельдар Ісматов, Заман, АТР. Приєднуйтесь до сім'ї АТР та підпишіться на сайт нашого телеканалу. Для цього наберіть в браузері atr.ua, натисніть на кнопку «Вступити в сім'ю АТР», виберіть суму і натисніть кнопку «Підтримати АТР». Після цього заповніть дані своєї картки та електронної пошти. Оберіть регулярність платежу, погодьтеся з умовами програми та натисніть кнопку «Оплатити». Перший кримсько-татарський телеканал АТР – це максимальна та ексклюзивна інформація про Крим. Це єдиний осередок свободи слова для кримсько-татарського народу. Підписка на наш сайт – це підтримка нашої інформаційної боротьби та ваш внесок у повернення півострову додому, в Україну.